поки заходить сонце, познімаю вам ще трішки. Заходу. І покатаюся ще з вами біля торгового центру, який називається Tesco Extra супермаркет. Готу КПЛ 24ПЛ. До супермаркета. Шестанник автобусовий. Автобусна зупинка торгового центру. Тут такі класні кущики. Обожнюю такі кущики. Деревця. Морозиво. Польські самоходи, самоходи. Їдемо Агата. Мами кота. Зараз я прочитаю вам, що написано. Мами кота на пункті вигодних ніч. Люстри. Закривається ця Агата. Секьюрити жіночка. Агата. Магазин отбір товару. Їдемо далі. Дуже хочу кока-коли. Ви. Ми поїдемо зараз на міст. Машини Агати. Такі новесенькі. Івеко, мабуть. Є Пежо. Для сміття контейнери. Ця Ага возить все. Так, очевище. Скаут. Тут ще щось добудовується, може буде якийсь готель, або далі ще буде якийсь басейн, можливо. Ой, закінчився в мене інтернет. Тут просто він з неймовірною швидкістю закінчується. Тут мережа LTE. А з LTE, як ви знаєте, набагато швидше використовується інтернет. Це не український Edge, і 3G теж не так швидко використовується LTE. Ти навіть не звертаєш увагу, де Wi-Fi підключений, а де нічого. Przepraszam, bardzo przepraszam. Оп. Їду далі, на цьому закінчу відео. Па-па, друзі.